Доброго дня! Мене звати Мирослава. Я на проєкті Йога в парку буду представляти Zumba Fitness. Це танцювальна фітнес-програма, яка основана на латиноамериканських та світових ритмах. Інколи мене запитують, скажіть, будь ласка, які групи м'язів задіяні під час вашого заняття? Дуже просто, всі. Адже без емоцій займатися зумбою, не посміхаючись, це просто нереально. Зумба – це весело, круто, драйвово, а найголовніше – ефективно.